А ціни справді падають. За повідомленням веб-представництва Головного управління статистики у Донецькій області, за поточний триместр подешевшали продукти харчування. У червні, порівняно з груднем 2011-го, подешевшали яйця на 47% і помідори та огірки на 21%, а також гречана крупа і цукор. Натомість подорожчали упродовж півріччя кисломолочні продукти – хліб, риба, макаронні вироби, м'ясо, кава, чай та картопля. За словами експертів, стримувати інфляцію допомагає стабільність національної валюти. Це дозволяє подекуди знижувати ціни на імпортні товари. Зокрема, подешевшали аудіотехніка, фотоапаратура та обладнання для обробки інформації на 3% і побутова техніка на 2%.